Привіт-привіт, дорогі друзі! Привіт! Нумо, хутко підійміть руки, хто з вас бував у театрі? Що, дійсно, якщо ви багато разів були в театрі, це дуже таки цікаво. А хто ще не був, то я вам рекомендую обов'язково туди сходити. Адже театр – це дуже таки цікаве і неперевершене видовище. Що ж тобі відомо, Мирославко, про театр? Взагалі, що це за споруда і що там відбувається? Вони виступають на сценах, вони придаваються в різних костюмах із мультиків або просто видумка. Вони – це, напевно, актори, так, в театрі? Що тобі ще відомо про акторів? Наскільки важко виступати в театрі? Напевно, що вони готуються не один день там, чи як? Так, ну вони готуються, ну, з переривами, тому що можуть люди слишком уставати і сніг валитися. А як гадаєш, важко акторам грати на сцені, наприклад, ту роль, яка їм не подобається? Наприклад, акторові задали грати якогось злого героя, а йому він не подобається. Чи дійсно зіграти важко, чи акторам все можна зіграти легко? Буває, що легко, буває, що непросто, тому що різні ролі можуть і смішні, і не смішні можуть. Але коли людина дійсно готується та готова до будь-якої ролі, у неї все, звичайно, вдасться. І бути актором дуже таки цікаво, оскільки ті враження, котрі ти спостерігаєш зі сцени у своїх глядачів, дуже таки підвищують і твій настрій, і взагалі ти працюєш потім набагато краще. Мирослава, як ти думаєш, бути актором де легше – у кіно чи у театрі? У кіно і в театрі. А де легше? Дивись, якщо ми беремо актора кіно, то такі актори зазвичай знімаються, і якщо вони десь щось не те скажуть, вони можуть просто перезняти, так, якийсь певний кадр. А коли актор виступає прямо в театрі, на нього дивляться тисячі там глядачів, і він щось не те скаже або забудеться свою мову, то вже нічого не перезнімеш. Як вважаєш, чи акторам в театрі складніше грати роль? Чи, можливо, їм легше, тому що вони там все знають, їм хтось там тихенько підказує? Може, легенько підказувати, а може, що вони запам'ятають. Тому що, щоб все запам'ятати, потрібно вчити стежки або що це. І ще таке, щоб заповнити все. Я теж вважаю, що дійсно акторам у театрі дійсно таки не дуже легко, оскільки запам'ятати цілу промову якусь певну, наприклад, того ж самого Гамлета, не так і просто. А зараз, малята, я вам і пропоную дізнатися про таку професію, як актор, у нашому сюжеті. Актор у перекладі означає «той, хто діє». Це виконавець ролей в драматичних, оперних, балетних, естрадних, циркових виставах та кінофільмах. Він же творець сценічних образів. Актор виконує ролі у різноманітних виставах та кіно. За допомогою інтонації, жестів, міміки ці професіонали створюють певний образ та максимально доносять до глядача зміст твору. Бути актором непросто. Ця робота передбачає не лише успіх, популярність і славу, але й деякі випробування характеру. Дуже часто акторові доводиться працювати у вечірній і нічний час. Його діяльність пов'язана з частою зміною професійних майданчиків. При цьому необхідно мати бездоганний зовнішній вигляд і міцне здоров'я. До особистих якостей цієї професії належать артистизм, вміння швидко перевтілюватися, гарна пам'ять, почуття ритму, наполегливість та стресостійкість. Заробіток актора залежить від того, чи має театр чи кінокомпанія гідних спонсорів. За свої виступи професіонали отримують заробітну плату у гонорарах.
кіном все зрозуміло. Кіно ми можемо подивитися будь-якого моменту, просто увімкнувши телевізор або зайти до інтернету. А от що ж робити з театрами, коли от я просто зараз хочу подивитися якусь певну виставу, а в інтернеті мене це не приваблює. Мирославко, як ти вважаєш, чи театри можна ходити будь-коли, в будь-який час, чи хоч щодня, чи як часто? Нет, потому что актеры должны приготовиться, чтобы выступать, а не что попало. Потому что тогда будет неинтересно, непонятно, что получится, какая сказка или что-то еще. А чи відомо тобі і вам, малятам, що у стародавніх Афінах театр взагалі організовували двічі на рік? Таким чином актори, вони дійсно таки дуже ретельно готувалися до своїх ролей і грали на сцені. І взагалі тоді ще не було таких сцен, як зараз. Звичайно, таки були такі невеликі місця, куди люди сходилися і де виступали актори. А вже згодом почалися створюватись такі амфітеатри, такі велетенські споруди, де ми зараз можемо прийти, подивитися і насолодитися переглядом якоїсь певної вистави. А які тобі відомо ще, що показують у театрі? Що ми можемо там подивитися? Можна подивитися із якоїсь сказки, можна подивитися якийсь театр, або з якогось мультика театр. А якісь певні жанри тобі відомі? Наприклад, знаю такі жанри драматургія, опера. А опера, чула щось про таку назву у театрі, коли люди співають на високих-високих чи низьких, ну взагалі на якомусь певному тоні? Чи подобається тобі таке? Чи тобі краще поспостерігати якусь певну дію, коли щось, якась подія, і актори просто грають розподілені за якимись ролями? Больше интересно, как они играют какими-то ролями. А что стосується балету? Як полюбляешь балет? Знаєш, що це таке балет? Да. Так, от, і як ти дивишся на таке, на таку виставу? Чи цікаво тобі балет, чи не цікаво? Чи це балет можна віднести до такого високого мистецтва, котре притаманне, власне, деяким людям, котрі зацікавлені у балеті? Тобі подобається балет? Да, ну просто бывают разные, а бывают интересные, а бывают неинтересные. Все залежить, напевно, від постановки та як вона там відбувається, що там люди роблять. Якщо, наприклад, хтось упав або хтось там щось не те сказав, то, наприклад, глядачі дуже привернуть цьому увагу і зацікавляться. Думаю, ага, це вже цікавенько. А коли все якось відбувається дуже сумно, то якось не дуже весело. А чи знаєш ти, хто там керує все цим процесом, щоб на сцені було дуже таки цікаво глядачам спостерігати явища? Знаєш тих людей? Режисери або постановники. Щось чула про таких? Так. Вони, власне, і займаються тим, що ставлять певних акторів на сцені, вони говорять їм, в якому місці стати, що їм говорити, коли їм говорити, коли їм виходити, буквально все прописують до цурочки. Ну і в результаті виходить дуже гарна вистава. Ну а прямо зараз хочеться дізнатись про історію театру, що ми вам і пропонуємо поглянути. Мабуть, усі хоч раз в житті бували в театрі. А чи знаєте ви, як зародилося театральне мистецтво? Перші театральні постановки виникли у стародавній Греції та Римі. Спочатку вистави були схожі на обряди. Виступи супроводжувалися танцями, співом, заклинаннями, грою на музичних інструментах. Але згодом у Греції народився вид літератури, написаної спеціально для театру – п'єса. А письменників, що писали п'єси, назвали драматургами. В ці далекі часи народилися великі драматурги, п'єси яких дуже популярні навіть через тисячі років – Софокл, Еврипід, Аристофан та багато інших. Вони писали свої твори за міфами та легендами, і в них йшлося про богів і героїв, великі битви і інші важливі події. Раніше люди відвідували театр не тільки, щоб відпочити, а й щоб пізнати світ. Адже на сцені показували події із реального життя, майже як у сучасних новинах. У ті часи вистави відбувалися просто неба, а потім для вистав почали створювати спеціальні будівлі – амфітеатри. Вони були круглої форми, і саме від них походить сучасний цирк із ареною навкруги, якою розташовані глядацькі місця. Тож, малята, не зволікайте, хутко біжіть і придбайте собі квитки до театру. Обов'язково. А на сьогодні ми з вами прощаємося, хоч далі на вас чекає мультфільм, але все одно відвідайте на вихідних театр. Це дуже цікаво. І ми вам говоримо до наступної зустрічі. Пока, малята.
Mm-hmm.